Вітаю, мене звати Марина Ткаченко. В ефірі Суспільного сьогодні головне. Другий тиждень, як в Україні діють нові правила призначення субсидій. Нагадаю, з 1 травня порядок їх змінився. Що саме відбувається з процедурою? Хто, згідно нововведень, не зможе отримати субсидії? І що відбувається на місцях? Сьогодні з'ясуємо з нашими учасниками програми. Я запрошую до розмови Олега Попенка, голову спілки споживачів комунальних послуг, та Олександра Колодія, депутата Київської обласної ради. Доброго вечора, панове. Дякую, що ви з нами. Отже, добрий вечір. Добрий вечір. Кабінет міністрів 14 квітня ухвалив постанову, якою посилив вимоги для надання житлових субсидій. В Мінфіні повідомили, що результати верифікації 2020 року за цими результатами не всі одержувачі субсидій насправді їх потребують. Так з'ясувалося. Тож, згідно нових правил, перелік умов, за яких субсидію не дадуть, розширився і став вимогливішим. Давайте подивимося, власне, як це виглядає в інфографіці. Згідно нових правил, у субсидії можуть відмовити, якщо сума вашого депозиту складає понад 56 тисяч гривень, якщо ви здійснили дороговартісну покупку або одноразово придбали валюту на суму понад 50 тисяч гривень. Згідно нововведень, припиняється робота спеціальних комісій. Раніше вони могли нарахувати субсидію в окремих випадках тим, кому вона не передбачена. Оформлені згідно нових правил субсидії виплачуватимуть тільки готівкою. Отже, ну, зрозуміло, що це не весь перелік, ми показали лише окремі головні моменти. Йдеться і про цінні папери, і про покупку коштовних металів, і про придбання квитків для поїздки, наприклад, за кордон. Я почну з пана Олега, якщо ви не проти, так? Отже, пане Олеже, ви очолюєте спілку споживачів компослуг. Як відреагували у спілці на посилення ось цих вимог щодо отримання субсидій? І з чим ви особисто пов'язуєте ці нововведення? Адже, як ви чули, уряд – це аргументував, що була верифікація і з'ясувалося, що багато людей отримували субсидію незаслужено. Отже, ваша яка думка з цього приводу? Ви знаєте, ну, спілки відреагували край негативно, тому що, як ми бачимо, ті вимоги, які прописані Міністерством соціальної політики, вони приводять до того, що деякі субсидіанти, які дійсно потребують субсидії, вони не зможуть її оформити. В першу чергу це відноситься до пенсіонерів, інвалідів, які не вміють працювати в інтернеті. В них немає комп'ютерів, в них немає смартфонів, і вони змушені будуть в громадському транспорті їхати в управління соцзахисту, вистояти чергу. А у нас з вами на вулиці пандемія, карантин, коронавірус. І ці люди просто не поїдуть. Пане Олеже, давайте уточнимо, що згідно нових вимог передбачено переоформлення цієї субсидії. Якщо раніше вона продовжувалась автоматично, то зараз, да, вимагається заново проходити всю процедуру. Тобто мають звернутися на місця або заповнити форми онлайн. Саме це, власне, ви і маєте на увазі. Отже, друге, це не сподобалося. Да, і друге. Те, що відмінили місцеві комісії, це важливо, тому що раніше, якщо людина мала якісь питання в управлінні соцзахисту, вона могла звернутися в місцеву комісію, тому що чиновників в управлінні соцзахисту, як завжди, не вистачало. І тоді місцеві органи місцевого самоврядування формували комісію, ця комісія виїжджала на місто і вирішувала, з'ясовувала ці питання. На простому прикладі. Два роки тому я особисто у складі громадської ради при КМДА, ми допомагали жіночці, тому що в неї прописаний син. Але він був хворий, смертельно хворий і знаходився в зоні, яка тимчасово захоплена Російською Федерацією. І він знаходився там, він не міг переїхати. А жінка не могла отримати субсидію. Вона вже була пенсіонеркою, змушена. Ця комісія допомогла, так? Да, вони розібрали, встановили, виїхали сусіди, зафіксували у сусідів. Там є процедура. Власне, ми зрозуміли. На жаль, вона не працює зараз. Так, дійсно, комісії відмінили, припинили їх повноваження. І відразу запитання до вас, пане Олександре. Ви як депутат обласної ради, що скажете з приводу припинення комісій? У вас багато, от, наприклад, в області в нашій, таких випадків, коли саме комісія вирішувала долю субсидіантів?
Розумієте, ми під час виїзду на округи, спілкування з людьми зараз, ми стикаємося з тим, що до комісії мова ще дійде, але це взагалі катастрофічна ситуація, тому що на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що я підтримую свого колегу, що більшість отримувачів субсидій на сьогоднішній день на Київщині, якщо брати Київщину, користується, там близько 123 тисяч домогосподарств користуються субсидіями. І ми маємо розуміти, що більш переважна більшість – це сільська місцевість. І, на жаль, вони дійсно не можуть користуватися інтернетом. Доходить до того, що місцеві управління, районні управління записують людей майже, наче не на вересень місяць. По крайній мірі, це так надходить нам інформація, коли ми спілкуємося з людьми на місцях на виїзді. Стосовно комісії, дійсно, в мене також в досвіді моєї депутатської діяльності був приклад, коли потрібно було розібратися в ситуації, яка була нестандартна, тому що стандартні ситуації ти всі не передбачиш, тим паче постановою. Ці комісії, дійсно, вони в деяких випадках дуже допомагали, якби дійсно входили в ситуацію людей і відновлювали, так скажімо так, справедливість на місці. Зрозуміло, ви одностайні бачу в цій позиції. Давайте зараз поговоримо про посилення вимог. Я пропоную зараз послухати цитату прем'єр-міністра. Будь ласка, дайте нам на екран. Нові правила – це про справедливість, коли держава збільшує та платить допомогу саме тим, хто цього потребує. Така політика стосується всіх соціальних виплат, і процес справедливої верифікації – це державницька позиція, яку ми будемо підтримувати. Отже, пане Олеже, прем'єр-міністр ототожнює нові правила із справедливістю. Ви погоджуєтеся, що 50 тисяч на рахунку людини, що подає заявку на субсидію, це показник її платоспроможності. Якщо простою мовою, то виходить, що якщо, наприклад, у пенсіонера на рахунку лежить на чорний день, то справедливо буде не дати йому субсидію, адже гроші є. Ви знаєте, я взагалі вважаю, що ті правила, які там прописані, вони до фонаря, даруйте за сленг, тому що там два головних пункти – це прийти переоформити субсидії і відміна комісії. Оці два пункти все вирішать. По моїм розрахункам, 500 тисяч українців не отримують субсидії вже в цьому опалювальному сезоні. І це при тому, що у нас в 2021 році буде зростання комунальних тарифів загальною сумою в порівнянні з 2020 роком на 100 мільярдів гривень. І це тільки розрахунки на сьогоднішній момент, коли є ця вартість. А ми ще з вами очікуємо, я особисто очікую, я про це постійно пишу, зростання комунальних тарифів на тепло і гарячу воду вже в вересні, в жовтні, ще на 30-50%. І це вже ми бачимо по розрахункам теплокомуненерго. А це ще 15-17 мільярдів гривень. Так от, як може бути так, що ми плануємо скоротити субсидії, дійсно, при Порошенко, при Гройсмані... Але ж я перепрошую, скоротити субсидії для того, щоб їх могли отримувати саме ті, які дійсно їх потребують. Адже верифікація показала, що... Я не вірю в верифікацію. По-перше, якби на руках нашої влади була верифікація, їм не потрібно було вводити оці додаткові всі пункти там про депозити, про все інше. Якщо ви зробили верифікацію, відсікайте тих, хто отримав їх незаконно, і видавайте далі. Верифікації як такової немає, бо немає системи, яка проведе аналіз, за що ти отримав чи ні. І якраз відсіється бабусі, дідусі, в сільській місцевості, інваліди, які не зможуть оформити, а місцева комісія, ще раз наголошую, не працює, а отримують субсидії ті, можливо, отримують, яким і не потрібна вона. Розумієте, це нонсенс. Пане Коли Олеже, немає допомоги, а буде фактично по-іншому. Я зрозуміла вашу позицію. Я зрозуміла. Пане Олександре, ви теж вважаєте, що справа не у верифікації, справа в іншій проблемі? Я вважаю, справа взагалі в підході до того, що до підході до формування взагалі, до стратегії. Поясню чому. Тому що у нас, на жаль, уряд нічого не має загального справедливістю, тому що ми спочатку вводимо щось, а потім думаємо, як правник скажу, а потім думаємо, як з цим боротися, як запобігти, там, забезпечити певних, там, щоб шахраї не користувалися певними пільгами. Але ніколи не робимо навпаки, як роблять в усіх нормальних цивілізованих країнах. Спочатку ставлять запобіжники, а потім вводять якусь норму.
реформу. Тобто, яким чином, от вдумайтесь на секундочку, на сьогоднішній день у нас працює мільйон обмінів валют готівкових. От один із критерій – це обмін валюти. Так. Яким чином вони на сьогоднішній день фактично, можна пройтися по Києву через 10 обмінників і обміняти в 10 разів більшу суму, про яку йдеться мова в цій постанові. Яким чином це проконтролювати? Це ж неможливо проконтролювати фізично. Воно знеособлено, цей обмін. Тоді відразу хочу уточнити. Зараз запитання як до юриста більше. Депозити. Там 25 прожиткових мінімумів, аби не перебільшувало, так? Якщо депозит 56, там 700, здається, виправите мене, на рахунку. Таємниця банківських вкладів. Тобто доступ і в верифікації був доступ і раніше до банківських рахунків людей? На сьогоднішній день існує обмін цією, інформацією. Є внутрішні накази між Мінфіном, тобто, між Національним банком. Тобто є, перевіряли і до цього. Але тут питання в іншому. На сьогоднішній день я би звернув би увагу як правник на тому, що значно розширився перелік банків, які співпрацюють, і перелік здійснився банків, які автоматично можуть списувати кошти з рахунків, в тому числі за житлово-комунальні послуги, заборгованості. Тобто я не розумію, до чого це йде. Ми всі розуміємо, що тарифи підвищуються, кількість отримавших субсидію зменшується, благополуччя при цьому не збільшується, ані пенсійні виплати, нічого не збільшується в тому розмірі, який би був співставний з виплатою, наприклад, тарифів, тих же з підвищенням. Тому що ми всі знаємо, що введена так звана річна ціна на газ, яка на сьогоднішній день уже на порядок вища. Тобто зараз не буде тої ціни на газ, за якою теплокомуненерго закуповували газ метою виробництва теплової енергії. Тобто в значному розмірі підвищується майже більше ніж на 20, напевно, відсотків тарифи, а подекуди і більше. А при цьому рівень доходів не збільшується і спожощуються вимоги до субсидій. Це все призведе до того, що люди отримають високі платіжки, не буде мати субсидій, і це призведе до катастрофічного зростання заборгованості, яку потім героїчно буде вирішувати наш уряд, що з нею робити, або її списувати, або дотувати якимось чином, або що з нею робити. Отже, друзі, сьогодні, нагадую, ми обговорюємо тему субсидій. Ви можете долучатись до нашої розмови, ставити спікерам свої запитання. Телефонуйте нам, номер студії зараз виведуть на екран. Все, що в їх компетенції, я так розумію, що ви поясните. А ми продовжуємо наш ефір. Запитань, звісно, багато. І, якщо чесно, ми звернулися в Міністерство соціальної політики з пропозицією, аби вони взяли участь у сьогоднішньому ефірі і надіслали запит, все як годиться. Але отримали відповідь телефоном, що через щільний графік немає можливості долучитись сьогодні до нашого обговорення. Водночас процес триває, згідно нових правил, люди почали все ж таки звертатись до органів соцзахисту, тому що, нагадую, ми сьогодні обговорюємо нові правила призначення субсидій. Зайшовши на сторінку Мінсоцполітики, ми побачили, що досить поширеними на сьогодні є наступні запитання. Виведіть нам, будь ласка, запитання людей, я процитую їх. Отже, цитую. Олена Голован. Доброго дня. Прошу надати відповідь. Коли будуть затверджені нові бланки заяви та декларації на субсидію? Бо в місті Ірпінь, в управлінні праці та соціального захисту населення про це нічого не знають. Далі. Ігор Гордєєва. Що відбувається із сайтом субсидії Go.ua? Чому він не працює? Валентина Васильєва. Так все ж, коли будуть перераховані субсидії за квітень? Дайте, будь ласка, конкретну відповідь із датою. Отже, як бачите, запитань там багато, люди отримують, звісно, на якісь не отримують. Користуючись тим, що ви представляєте у нас область, от, власне, Ірпінь, не дарма згадала, і що там відбувається? Ви цікавилися в управлінні соцзахисту? Яка там наразі проблема? Адже людина ось пише, що нових бланків заяв та декларацій на субсидію немає, можливо, вже з'явились. Так, я цікавився сьогодні цим питанням в обласній державній адміністрації, тобто в профільного департаменту. Питання в чому? Питання в тому, що дійсно на сьогоднішній день
їх фактично ніхто в очі цих банків не бачив, mm-hmm. тобто затверджених. Всі про них говорять, всі говорять, що ми ввели норму, проте реалізувати її на сьогоднішній день не є взагалі можливим. Сайт не працює нормально, і це вже хронічна хвороба нашої влади. Згадайте хоча б ті декларації, так само було, що ввели якусь норму, сайт не працював. Зараз заставили всіх замість автоматичного перезаповнення робити його примусово ручне, і знову сайт не працює, сайт ліг. Дійсно, на сьогоднішній день є така ситуація. Але Ірпінь – це не саме критична точка. Критичніші точки набагато є Гатин, критичніша точка Сквира, тобто ці критичніша точка Титів, тобто ті фактично території, Ірпінь – це можна сказати ще ну, фактично київський регіон. Mm-hmm. Тобто, а ті території, до них взагалі цивілізація ще толком не дійшла. Тобто, що ви маєте на увазі? Те, що... Я маю на увазі те, що на сьогоднішній день, окрім того, що відсутні ці бланки, відсутнє нормальне забезпечення цих районних управлінь соцзахисту, крім того, ще є така проблема, що більшість, величезний відсоток людей, які будуть користуватися цією субсидією, це мешканці сільських населень. В них немає інтернету. Вони змушені будуть вживу їхати і подавати ці заяви. Я навіть тяжко згадати, наскільки там буде черга. Пане Олеже, стосовно міських жителів, можливо, ви щось хотіли додати, або стосовно, що в спілці говорять саме з приводу організації процедури? Процедури як такової немає, організації ніякої немає. А ви ще додайте до того, що створені нові ОТГ, якщо раніше угу. це були райони, да, там 10, 20, 30 районів на область, то сьогодні 6 ОТГ. І часто буває так, щоб переоформити субсидії, людина повинна проїхати 100 кілометрів свого села. Розумієте? Тому що районування по ОТГ зробили абсолютно по-дебільному. Нормально це не називеш. Тому що вони або повитягували район, або покрутили, як хотіли під себе. І отримаємо ми, ще раз кажу, отримаємо мінус 500 тисяч тих людей, яким вона конче буде потрібна. Дякую за відповідь. Зараз у нас уже на зв'язку представник керівництва столичної влади, отже, Максим Бученко. Заступник директора департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. Доброго вечора, пане Максиме. Дякую, що долучились до нас. Пане Максиме, яка ситуація наразі у столиці? Ну, перше, давайте, тому що ми згадували, коли я цитувала проблеми, які ми діляться на сайті Мінсоцполітики, чи є борги по виплаті субсидій? Ну, знов ж таки, на сьогоднішній день з приводу виплат субсидій за квітень місяць ще не перераховані всі суми житлових субсидій. На сьогоднішній день по місту Києву виплачено лише 54%. Те, що Міністерство соціальної політики перерахувало кошти. Наразі пообіцяли, що до 20-го числа буде другий транш для погашення, для сплати за житлово-комунальні послуги за квітень місяць. І так, проблематика з приводу того, що немає, відсутність бланків зареєстрованих, вона є, вона існує. Міністерство соціальної політики з нами на зв'язку завжди. Вони на сьогоднішній день кажуть, що вже бланки віддали на реєстрацію Міністерства юстиції, щоб воно було заюстовано. І обіцяють, що крайня точка – це наступний вівторок, коли бланки будуть вже роздані районним управлінням. Пане Максиме, я перепрошую, тобто людям не треба зараз приходити в органи соцзахисту? Теоретично, я би просив от, по місту Києву, де і по всій Україні, бо це проблема на всю Україну, на сьогоднішній день не бігти в органи соціального захисту, не здійснювати гвалт, бо органи, ну, працівники органів соціального захисту зараз беззахисні, вони не можуть нічим допомогти громадянам. Якщо брати все, то знов ж таки постановою за допомогою асоціації міст України і нашої, ми вибили те, що в новій редакції постанови надали термін перехідний травень-вересень. Тобто навіть якщо люди у серпні прийдуть за призначенням житлової субсидії, то вони отримують її з травня. І знову ж таки, треба не забувати, що зараз неопалювальний період. І все-таки сума житлової субсидії в неопалювальний період значно менше. Ну, якщо брати місто Київ, то це в середньому йде 450 до 500 гривень у місяць. Ну, якщо брати опалювальний період, то там до 2000, ну, у нас 2100 був середній розмір житлової субсидії. То зараз опалення вимкнулося, і житлові субсидії трохи зменшаться до початку опалювального періоду, до жовтня місяця. Тобто ви говорите про те, що людям не варто зараз перейматися, їм заднім числом потім ці субсидії оформлять, да? Не так? Самою постановою 420 визначено, що житлова субсидія призначається травні-вересні. І у цей період вони мають право отримати житлову субсидію з травня місяця. Тобто для сільської місцевості це, в принципі, вкрай важливо, оскільки у них основна частина субсидій – це йде опалювальний період, коли вони опалюють свої приватні будинки газом.
Зазвичай в приватних будинках водопостачання йде своє, безцентралізоване. Тобто житлова субсидія на електроенергію, вона зовсім незначна, вже в розмірах 20-30 гривень. Це от цей період дасть змогу все-таки, щоб громадяни звернулися в свої ОТГ, ну і до нас в органи соціального захисту і оформили вже житлову субсидію на опалювальний період. Пане Максиме, в електронному варіанті ми вже сьогодні згадували, що сторінка, посилання на яку дає Мінсоцполітики, не працює. Ми, до речі, самі перевірили, будь ласка, покажіть. Як це виглядає? Отже, виведіть нам на екран, як це виглядає. Тобто ми не голослівні, вона дійсно не працює. Що вам говорять з цього приводу? Ті, хто хоче онлайн оформити, що їм робити? Коли запрацює? Житлові субсидії, вони зараз не працюють. І те ж саме, я задавав це питання міністерству. І отримав відповідь, що... Оскільки нових бланків заяв та декларацій немає, нема сенсу зараз відкривати сайт, що вони не можуть заповнювати. Я зрозуміла. І ще, пане Максиме, з готівкою передбачає, нові правила передбачають готівкою видачу субсидій. До цього була змішана система. От, власне, готівкою, якщо людина не може, просто фізично не може дійти, щоб ту готівку зняти, що робити? І взагалі, от коли розпочнеться все-таки процес, коли запрацює процедура, ті, хто не можуть дійти, не те, що в інтернет зайти, вони встати не можуть, що їм робити? Інваліди, наприклад, от давайте ось цю. За комунальні послуги громадяни все одно сплачують. Угу. Те, що вони не можуть зайти, прийти, але вони все одно йдуть і сплачують так за комунальні послуги. Кошти, ну, беру тут місто Київ, беру виключно по своєму регіону, за який я відповідаю. У нас 112 тисяч домогосподарств, які користуються на сьогоднішній день житловою субсидією. З них 111 тисяч отримували готівкою на протязі останніх двох років. 1%, ну, фактично 1 тисяча громадян, які по своїм причинам не хотіли. Вони кажуть, нам краще, ми звикли, коли у нас просто йде зменшення оплати в платіжках. І не захотіли переходити. Тобто, беручи до уваги, що ну, от місто Київ, знову ж таки наголошую, на місті Києві, на своєму регіоні, за який маю відповідальність, то у нас всі громадяни фактично перейшли на готівкову форму, оскільки це більш вигідніший резерв для економії. Люди отримують готівкові кошти, і вони розуміють, що вони можуть зекономити на постачанні будь-якого, той самого гарячого водопостачання. І ці кошти залишаються у них в бюджеті сім'ї. Вони можуть їх витрачати. Вони не є контрольованими з приводу цього. Обов'язкова плата – це плата за комунальні послуги. Заплатили те, що заощаджили, це їхнє, це людей. Тобто люди вже це, як би сказати, прочувствували, то вони вже більш переходять на готівку. Зрозуміло. Так, отже, ми почекаємо, поки процедура все ж таки запуститься повноцінно, вибачте за оціночне судження. І нагадайте, будь ласка, наостанок, куди звертатись безпосередньо і коли ще позначити. Як дізнатися, що вона запустилася, ця процедура? Ну, з приводу того, що вона запуститься, ця процедура, по крайній мірі, в місті Києві ми будемо публікуватися на інтернет-ресурсах і виходити в засоби масової інформації, щоб громадяни приходили. Ті, хто у нас знаходяться на обслуговуванні в територіальних центрах, вони отримують інформацію від своїх соціальних працівників, що житлова субсидія вже працює повноцінно і можна звертатися за отриманням житлової субсидії. Ну і знову ж таки, як все буде працювати повноцінно, якщо все буде чудово і там після 20 травня все запрацює, можна буде розрукувати цю заяву та декларацію вдома, написати, відправити поштою, нікуди не бігти. Зрозуміло. Як воно буде далі? Зрозуміло. Я вам дякую. Максим Бученко, заступник директора департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації, був з нами на зв'язку. А ми повертаємося до нашого діалогу в студії. Нагадую, сьогодні ви можете телефонувати до нашої студії. Телефон на екран зараз виведуть. Якщо є запитання, можете їх ставити. Пане Олеже, пане Олександре, щойно ви чули, яка ситуація по місту. Власне, що б ви хотіли додати стосовно процедури? Що, давайте почнемо от, з пана Олександра. У області така ж сама ситуація виходить?
Ця ситуація, вона поширює свою дію, фактично, як ми почули тільки що зі слів представника управління міського, вона поширює свою діяльність на території України. Немає різниці, як з'ясувалося, де знаходиться цей центр. Крім того, я вважаю це ненормальною ситуацією. Я вважаю, що в будь-якій нормальній цивілізованій країні світу перед введенням якогось нового введення має бути проведена нормальна роз'яснювальна робота серед населення. Тобто це комфортно, це повага, по-перше, до своїх мешканців, до своїх людей. І це не ховання кота в мішку, як в нас робить Кабмін, він приймає постанову, потім пан прем'єр-міністр оголошує, що до неї дається один день міністерству на внесення техніко-юридичних правок, а потім звідти виходить взагалі не те, що було в проєкті. Вибачте, але це моє оціночне, знову ж таки, судження, і це факти, які підтверджуються безліч постанов на сайті уряду. Крім того, я хотів би зазначити, що самі представники управління соціального захисту не винні в цій ситуації, яка склалася. Тобто її, знову ж таки, зробили заручниками цієї ситуації. От, власне, і все. Зрозуміло. Пане Олеже, стосовно, на початок повертаючись, як зауважив прем'єр-міністр, нові правила – це справедливо. І заради справедливості держава посилила вимоги, змінила процедуру оформлення субсидії, зокрема, умови для тих, хто хоче отримати. Виокремила так ситуації, коли не дадуть цю субсидію. Власне, ось такі зміни намагаються провести. А що б змінили ви? І як плануєте це зробити, якщо є такі наміри? Перше, я хотів би сказати, що у нашого прем'єр-міністра якісь проблеми з математикою, тому що загальний обсяг житлово-комунальних тарифів у 2021-му можна порахувати рівно за три склади і отримати суму близько 200 мільярдів гривень. І наскільки вона виросте, я вже сказав, на 100 мільярдів. При тому ми знижуємо порівняння з 2020 роком на 10 мільярдів тарифи. Ми з 1 січня підняли тарифи на водопостачання, водовідведення, теплопостачання, гарячу воду. Ми прибрали тариф 90 копійок і зробили для всіх гривна 68. За цей період газ піднявся в вартості на 56%, і при тому ми скоротили на 10 мільярдів обсяг субсидій. Ви мені скажіть, де тут соціальна справедливість? Пане Олеже, що робити? Що ви пропонуєте в цій ситуації робити? У нас є в бюджеті, вибачте на слові, діра, так? Я, якщо можливо, я доповню. Будь ласка, перепрошую. Перепрошую, пане Олеже, я коротку репліку. Я хотів би зауважити, що та політична сила, яку я представляю, неодноразово давала вихід з цієї ситуації. В принципі, всі знаються, загальновідома інформація, навіть зареєстрований є законопроект в стінах Верховної Ради, який просто потрібно прийняти, проголосувати, який передбачає, знову ж таки, ми не устаємо, як кажуть, повторювати, що потрібно в першу чергу спрямувати наш видобуток українського газу, тобто той газ, який є значно дешевший по його собівартості, на опалення, знову ж таки, для потреб населення. В першу чергу. Тобто вважаємо, що це один із шляхів вирішення часткового зниження тарифів і, знову ж таки, співрозмірності якоїсь їх зменшення, збільшення і нарахування, відповідно, субсидій. Я вам дякую. Пане Олеже, до речі, ви ратуєте постійно за тарифи в своїй риториці. Отже, якщо з тарифами пов'язувати, то як можна вийти із ситуації, аби люди могли і платити, і субсидії були доступні, і... Дивіться, ви чули, що сказав представник департаменту КМДА, який чітко сказав, що субсидії надаються в основному в опалювальний період для тих, хто споживає газ в сільській місцевості, і для тих, хто споживає опалення та гарячу воду в опалювальний період. Україна видобуває 14 мільярдів, 14,3, державна компанія видобуває 14,3 мільярдів кубометрів газу. Цього газу достатньо, щоб повністю задовольнити потреби всього населення, яке проживає в сільській місцевості та приватному секторі, і повністю покриває всі вимоги і всі потреби теплокомуненерго. Цього газу достатньо. Собівартість видобутку газу 2,6 гривні. Достатньо для того, щоб ми сформували ціну 4,5 гривні. Там буде закладено кошти на модернізацію житлового фонду, на модернізацію теплокомуненерго. Достатньо 4,5 гривні. І нам ніякі субсидії не потрібно, нічого. Ми абсолютно всі питання знімаємо. Все. Дякую. Регламент. Отже, шановні, сьогодні ми обговорювали тему субсидій, і я дякую своїм співрозмовникам. У нас в студії був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, і та Олександр Колодій, депутат Київської обласної ради.
Я бажаю вам приємного вечора. Пам'ятаємо, що будь-яку інформацію ви можете зайти дізнатись на сайті Міністерства соцполітики та органів місцевого самоврядування. Можете скористатись номером гарячої лінії. Я ж прощаюсь з вами. Зустрінемося вже в наступному випуску, і це буде вже зовсім інша тема.